Депутати, судді, прокурори, поліцейські. Якщо вони слуги народу, то ми, українці, їхнє начальство. Саме народ України обирав їх до парламенту, наділяв повноваженнями, садив у теплі крісла. З податків людей вони отримують зарплату. Та щойно українці беруть цих слуг на роботу, як деякі припиняють служити. Тож виникає цілком закономірне питання – а чи треба такі слуги народу? Думаю, багато хто з вас пам'ятає скандальну історію з хабаром у 50 тисяч доларів керівнику спеціалізованої антикорупційної прокуратури Назару Холодницькому. Нагадаю, це сталося у вересні минулого року. Тоді до кабінету очільника САП кланятися в ніжки прийшли двоє суддів Кіровського райсуду Дніпра – Наталія Очаренко та Геннадій Підберезний. Виявляється, перед цим пані Наталію викрили на хабарі. Її ж благодушний керівник Геннадій Підберезний взявся захищати свою підлеглу. Аби залагодити справу, вони пішли до Назара Холодницького не з пустими руками, а з підношенням у півсотні тисяч доларів. Цього вистачило, щоб у прямому сенсі встелити килим перед паном Назаром. От тільки сюрприз. Пропозиція хабара та передачу коштів зафіксували спеціально встановлені камери. На відео чітко і видно, і чути всю розмову. Затримання було настільки гучним, що відео з нього сам генпрокурор представив в прямому ефірі одного з телеканалів. Послухаймо, що після сказав Юрій Луценко. З моєї точки зору, ці два судді є, по-перше, очевидними корупціонерами, які просто знищують довіру до суддів. Друге, вони, звичайно, є претендентами на премію Дарвіна. На цю нагороду, за словами генпрокурора, судді заслуговують не лише тому, що відважилася нести хабар керівнику антикорупційної прокуратури, а й тому, що сам, так би мовити, презент вони принесли, не повірити, міченими купюрами, які вже раніше фігурували у контрольних хабарах. Тобто ті гроші, які судді збивали із людей, вони тепер піднесли як викуп за себе. Виходить така собі корупційна гра під назвою «Передай далі». Вже, власне, на судових засіданнях Геннадій Підберезний неабияк скаржився на здоров'я. Мовляв, ув'язнення – це практично смертний вирок для нього, тому садити його за грати ніяк не можна. А от у суддівське крісло, будь ласка. Суспільство сколихнула новина. Днями Геннадій Підберезний поновився на посаді судді. Ось що значить непереборне бажання служити народу. Тільки повернувся, а у нього вже купа справ. Лише у лютому – 9 засідань. Пояснення цьому просте. 16 січня закінчився термін його відсторонення від посади. От людина й вийшла далі працювати на благо українського народу. Хоча кримінальне провадження проти нього так і не закрите. Парадокс. Щодо Геннадія Підберезного рішення ще не винесли, але він сам виноситиме вироки у справах інших людей. У той же час на Закарпатті відзначився ще один Геннадій – Геннадій Москаль. Для тих, хто не в курсі, поясню – це голова обласної державної адміністрації регіону. Не сумніваюся, що багато кого з вас часом просто вражають нахабство і ганебна поведінка посадовців. Та тут все пішло значно далі – бундючного виразу обличчя чи невдоволеного прицмокування. Геннадій Москаль прямо під час засідання облдержадміністрації вжив міцне слівце на адресу ще однієї слуги народу, очільниці Міністерства охорони здоров'я Уляни Супрун. Саме представляємо в митниці все розмитнено. Це що за єб***та, вибачайте. Таке різке невдоволення голови Закарпаття викликала нещодавна заява Уляни Супрун щодо привезених з Угорщини вакцин від кору. Вона зазначила, що дози ліків нібито вчасно не розмитнили, відтак завезли контрабандою, а як наслідок тепер лікарі відмовляються її використовувати. Таких звинувачень Геннадій Москаль не потерпів. Запевнив, всі вакцини таки розмитнили, а самій Уляні Супрун мав намір написати лист, що їй також необхідна вакцина. Тільки, цитую, від дурості. Я не знаю, може шніцер лікар назове і другий головний лікар поклали її діагноз. Я поклав людський діагноз. Ні, ну що, ну скільки ми можемо дебілів терпіти в уряді? І друге. Перше і тим паче перше висловлювання посадовця одразу сколихнули громадян. Бо ж як там сталося насправді з вакцинами – це справа держслужбовців, нехай розбираються. Але дозволяти собі привселюдно, нецензурну лайку, обранцю народу, погодьтеся, м'яко кажучи, якось негоже. Тим паче стосовно жінки. У тих же соцмережах люди осуджують поведінку Геннадія Москаля, вимагають, щоб він вибачився та пропонують йому згадати 3 статтю Конституції України, у якій честь та гідність людини визначаються найвищими соціальними цінностями. Та не словами єдиними можуть вразити держслужбовці. Так, у Львові працівник муніципальної варти пустив у хід кулаки. Мало того, що він п'яним заліз до маршрутки, то ще й став прискіпуватися до стоячого поряд 19-річного хлопця. І замість того, щоб, як то кажуть, служити і захищати українців, він дав одному із них кулаком в обличчя. Більше того, опісля дістав пістолет і погрожував хлопцю вже ним. Про вражаючий інцидент на своїй сторінці у Фейсбук повідомив користувач Ігор Зінкевич. Вулиця Зелена, 261. Представник муніципальної варти, бувши на підпитку, вимагав, щоб пасажир тримав його сумку і погрожував предметом, схожим на зброю. Пасажири викликали поліцію. Наразі працівника муніципальної варти поліція забрала в райвідділ. Муніципальна варта – це орган місцевого самоврядування, який звідти ж і фінансується. Тобто фактично хлопця побили за його ж гроші. У Львівській міській раді вже відзвітували. 32-річний чоловік того дня не працював, його наразі відсторонили та відкрили за фактом службове розслідування. Нечесні судді, чиновники, що порушують закони та беруть хабарі. Люди самі призначили їх на високі посади, а як то кажуть, що обираємо, те й маємо.